талановиті, творчі та перспективні. Саме така молодь наразі підростає у Виноградівській громаді. У будинку культури зібралися юні музиканти, художники та танцівники, аби отримати заслужену винагороду за свої творчі здобутки. Зі сцени всіх присутніх привітав заступник Виноградівського міського голови Віталій Любка. Дуже приємно бути зараз тут з вами у цьому залі, бачити вас таких усміхнених, таких задоволених. Діточкам хочу подякувати за те, що вони працюють, самовдосконалюються. Викладачам хочу подякувати за те, що ви робите кожного дня. Виховуєте у наших дітей те хороше, те прекрасне, да, любов до духовного, до мистецтва. Це дуже важливо. Опісля від міської ради юних талантів нагородили грошовими призами та солодкими подарунками. Загалом на преміювання з бюджету виділили 60 тисяч гривень. Нас зібрав прекрасний захід. Ми відзначаємо молодих і талановитих вихованців нашої Виноградівської громади. Перш за все хочу подякувати виконавчому комітету міської ради, депутатському корпусу, відділу культури та туризму, що нам вдалося спільно сьогодні зреалізувати програму розвитку шкіл мистецтв у нас у Виноградівській громаді, і ми відзначили переможців конкурсів, олімпіад наших юних вихованців. Звичайно, це все не могло бути можливим без викладачів, які також докладають своїх зусиль для збереження культури, традицій. Педагоги розповідають, що кожній перемозі своїх вихованців вони безмежно раді та запевняють, що надалі будуть працювати та розвивати талант своїх підопічних. Я взагалі задоволена всіма своїми учнями, але на даний момент Андрійко у мене один із кращих учнів. Я дуже задоволена його результатами. Я думаю, що буде набагато краще. І ще буде краще. Відзначені в цій залі отримали мотивацію та натхнення розвиватися і надалі, щоб у майбутньому отримати не менше нагород. Я брав участь у конкурсі обласному і зайняв друге місце. Тепер мене відзначили. Цього року гадаю, що не зможу я заграти, тому що ще матеріал не готовий, але вже думаю, виступлю дуже гарно потім, на другий рік. У міжнародних конкурсах на гори Карпат мене сьогодні відзначили солодким подарунком і премією. Я дуже рада. Зі сцени дітлахи вражали глядачів майстерною грою на музичних інструментах, танцями та колядками під акомпанемент скрипок. Розвивати та виховувати молодих артистів планують і надалі, та сподіваються, що попереду ще більше перемог та здобутків. Це дуже приємно, що багато вихованців нашої школи зайняли призові місця, стали дипломантами цих конкурсів. І це приємно радує як нас, так і батьків. Велике спасибі тій невтомній праці наших викладачів, які доклали немало зусиль, щоб виховати таке потужне покоління молодих музикантів. Це дуже нелегка справа, і честь їм, і хвала, і низький уклін.